Недавно звільнений заступник прокурора Київщини Олександр Корнієць, якого взяли на величезних хабарах, знову вийшов на волю під заставу 6 мільйонів 400 тисяч гривень. Нічого собі сума. Суд, який змилостивився над високим чином у мундирі, навіть не зацікавився, хто ті благодійники, які будь-що прагнуть викупити із СІЗО свого друга, і звідки у них такі гроші. Усього лише місяць тому президент метав громовиці на адресу суддів і вимагав не випускати хабарників під заставу. Бо у нас вони розчиняються у повітрі, як той же голова суду Чернушенко. Відсутність покарання за скоєне породжує вседозволеність. Сильні світу цього порушують писані і неписані закони не тільки на своїх посадах. Вони показують, що їм можна все на людях за кожної нагоди. Ганяють п'яними за кермом, розмахують крутими ксивами, а то і пістолетом. Тетяна Іванченко про бикуватий підвид небожителів, яким море по коліна. Деснянський район Києва. Неправильна парковка. За старою звичкою п'яний працівник служби економічної безпеки тицяє поліцейському телефон, аби порішати на місці. А коли розуміє, що діла не буде, в хід ідуть аргументи іншого калібру. Убрали пістолет! Куди ти їдеш? Кирпич висить! А це інший кінець Києва. Водій іномарки демонструє знання правил дорожнього руху і етикету. Давай, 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 Ютуб, Ютуб вперед, давай, давай. Давай. Можна ж представитися, хто ти там такий умний, давай. Бики на дорогах – особливий підвид української ментальності. Коли під тобою шкіряне крісло, під капотом кількасот кінських сил, правил не існує, як і законів. Що крутіша машина, то менший рівень відповідальності і вищий градус вседозволеності. А ви зараз випивши за рулем, входные ви двери. Это не отрицаете? Я это не отрицаю, девушка. Мне шеф... Вы можете выйти, пожалуйста, из машины? Давайте я. Не надо, мне ваши звонки не нужны. А далі, як у кіно. Заглушите, пожалуйста, мотор. 92-38. Внимание всем патрулям. Поехали. Порш Каен 92-38. Телефон. Ви утверждаєте, що... Боже, боже, я тут 8 років, за 8 років це ставлю. Це паркувальник Сергій і його маленьке підсобне господарство. Стоянка біля кабінету міністрів та комітетів Верховної Ради. Вочевидь, кандидатів на парковку тут підбирали по класу авто. Тойоти, мерседеси, Міцубіші, Рендж Ровери, народний депутат, Лексуси, Ауді, Ягуар. Нічого собі. Вони на цій території паркуються? Так, на цій. А скажіть, а хто паркується тут під знаком? Ну, не знаю. Але знаємо ми. Тут паркуються красиві помічниці депутатів на не менш красивих авто, яких у список обраних поки що не внесли. От і доводиться порушувати. А ви бачили знак, який стоїть? Там. Ви знаєте, я тут працюю вже не перший день, і кожного дня я паркуюсь тут, там, трохи далі. Стоять знаки, але, ви знаєте, немає іншого місця для парковки, а я змушена тут працювати. На словах усі свідомі, всі реформатори зі своїми рецептами, як треба жити по-новому. А тільки-но справа торкається їх самих. Є реалії життя, якось так. І всі з цим змирились. Змирилися настільки, що порушуємо де хочемо і коли хочемо. Ось Генеральна прокуратура України. А ви складали на права іспити? Чи ви диплом купили? А ви знаєте, який це знак стоїть ось це? Чого ви йдете? Ви ж порушуєте правила. Це ви так машину припаркували? Так, машину не можна. Ну, тут от знак, і вона якби не дуже зручно стоїть, як ви на мене. Я на мене це дуже зручно, я нікому не мішаю. А знак? Ну, я не розумію цього. Ви не розумієте знаків? В школі не вчилась. А це біля адміністрації президента. А там нікого нема. Тут яскравий приклад. Перехід. Припаркована машина. Ви знаєте, що ви біля переходу стоїте? Звичайно, ви і що?
Особлива каста недоторканних – судді. Один із черкаських суддів не вміє паркуватись. Про це свідчить відео, на якому той заїхав на пішохідний перехід. Козирне посвідчення, дзвінок другу і блатні номери наділяють імунітетом. Тоді ти їздиш як хочеш, паркуєшся де хочеш, п'єш, а потім сідаєш за кермо. Бо ти ж з касти обраних, а значить все можна. Входите в банк, от серія, говорите, і от сума 275 гривень. Елітний район Києва – Печерськ. Нова поліція вручає власнику Порша протокол за те, що кинув авто в недозволеному місці. Моє правонарушення не повлекло б ніяких серйозних наслідків. Заразом і наш водій потрапив під роздачу за неправильну парковку. Дуже поспішали зняти порушника на Порше. Ви розумієте, ми стремимося до того, щоб всі були рівні. Как депутаты, как обычные люди, как люди на Порше, так и водитель журналистов. На прошлой моей смене мы с напарником остановили СБУ полковника. Но он сразу вышел и заявил о том, что он полковник СБУ. Я сказала, хорошо, а я полицейский. То есть, как бы, мне кажется, у них это как-то в крови. Надо сразу сказать свою должность. Це утік швидкий? Це п***ється. У нас – ні. В інших країнах – аж бігом. Наприклад, китайці неправильно припарковані машини рівняють бульдозером. А це литовський варіант боротьби з порушниками правил дорожнього руху. Стоянка і парковка – це столична ахіллесова п'ята. Київський градоначальник і боксер за сумісництвом, який, до речі, досить довго жив у Європі, може взяти на замітку досвід колег. Ось що трапиться з вашим авто, якщо ви його припаркуєте неправильно. Якщо закони не аргумент, тоді в хід ідуть кулаки або дещо міцніше. Каста обраних, яка прикривається державним статусом і модною корочкою, допекла вкрай. Влада міняється, а тип хама і бика на дорозі залишається незмінним. Тетяна Іванченко, «Дістало». Я Віталій Ковачів, ведучий проєкту «Дістало» каналу ICTV. Підписуйтеся на наш YouTube-канал і будете знати більше про те, що ми говоримо і показуємо.